Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Сьогодні будемо робити невеличкий огляд на перфоратор прямий від торгової марки Дніпро-М. Модель RH12Q. Це у нас йде з SDS патроном. Кульковий патрон йде в нас. О, кулачковий, перепрошую. Кулачковий, ось, на 950 Вт потужності. Ось такий, в такому ось гарному кейсі. Ось такий чемодан. З ABS пластику. Ось бачимо, він царапається. Ось, м'який пластик. Так, по характеристикам. Це у нас мережевий 230 вольт, 950 ватт номінальна його потужність, кількість обертів від 0 до 1000, кількість ударів від 0 до 4000. Сила удару цього перфоратора 3,2 джоулі, тип патрона STS плюс. Кулачковий. Максимальний діаметр сверління, метал 15 мм і дерево 32 мм. Максимальний діаметр буріння, бетон, бур, коронка 28,72 і ступінь захисту IP20. Ось такі у нас характеристики. Не перший раз купую інструмент в Дніпро-М. Ось, скоро майже весь буде. У мене є і сварка, і болгарка. Ось. Ну, різні і викрутки, і там, і молотки, і так далі. Багато є від торгової марки Дніпро-М. Ось у нас такий кейс. Кейс не ламається. Ось такі у нас замки металеві. Ось такі. Відкриваємо. І ось так у нас все упаковано. Це у нас інструкція. Інструкція на кількох мовах, лише на українській. Ось. Це плюс. Ось. Так, далі тут у нас де, мабуть, серветка якась, серветка, не знаю. А для бурів там чи для сверл. Так. Тут у нас запакований патрон додатковий. Ось такий. Під сверла. Можна використовувати як дрильку. До речі, доволі таки удобно, скажу я вам. Ось ми його потім попробуємо. І у нас що це? Це у нас глибомір. Ну, щось типу цього. Він ось так кріпиться. Ось. Щоб робити там рівні отвори. І ось самий інструмент. Ось в такому кульочку. Так, що можна сказати? Інструмент важкий. Це у нас не резина, це у нас такий пластик. І тут у нас іде ось тут пластик, ось тут у нас іде прорезинене. І ось тут прорезинене. І скажу я вам, друзі, резина хорошого
качество. И ось у нас три положення: сверління, удар сверління і просто удар. Ось так фіксується. Ось. І ось така рукоятка. Ось у нас сюди. Ставиться. Ось так. Удобна ручка. Дуже такий удобний. Чимось, знаєте, напоминає мені Макіту. Та чимось напоминає мені Макіту. Так, давайте його включимо. Так, давайте його включимо і послухаємо, як він працює. Так, це у нас режим сверління. Знаєте, дує прям дуже. Ось, вже у нас написано професіонал. Ось, ну непоганий такий. Візуально, в принципі, непогано. Ось, а на дотик теж непогано. Ось такий у нас мережевий шнур. Ну що ж, пробуємо. Ух ти. Ну, б'є так. Так, у нас є вон стіна. Давайте попробуємо. Ну. Так. Ну, б'є гарно, я скажу. Є гарно. Ось так, друзі. Непогано, непогано. В принципі, відразу чути по рукам, що заявлені 3 і 2 джоулі в ньому. Я думаю, що прям будуть. Ось так. Ось тільки це маленьке для бурів. Можна їх ось сюди покласти. Так, давайте попробуємо ось так змінити патрон. Так, давайте дістанемо наш ось такий патрон. Ну, що? Ой, що типу підійде. Так. Переключаємо. А що, прикольно. Ха, та прикольно. Непогано. І дуже непогано. В принципі, якість у Дніпра АЕМ, ну, це особисто моя думка.
непогана. Звісно ж, їм ще є куди розвиватися і так далі. Але непогано, непогано. Перфоратор, скажу я вам, своїх грошей коштує, друзі. Це був такий невеличкий огляд на ось такий інструмент. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Ну, просто підтримайте мій канал. Всім до зустрічі. Попереду ще буде багато цікавого відео.